Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім! Мене звуть Віолета Цап, і ви дивитесь програму «Деталі на часі». Війна в Україні триває і, на жаль, щодня забирає життя у людей нашої країни. Через збройну агресію Росії чимало українських дітей втратили батьків та залишилися без батьківського піклування. Тим часом у мережі продовжують ширитися повідомлення про спрощені процедури усиновлення. Чи є такі процедури насправді? Та чи можливо всиновити дитину в умовах воєнного стану? Якщо так, то куди звертатися і що робити? Про це поговоримо під час сьогоднішнього ефіру. Знайомтеся з гостею студії. Поряд зі мною Світлана Якіміліна, очільниця служби у справах дітей Закарпатської області. Вітаю вас, пані Світлано. Доброго дня. Минуло рівно рік з того моменту, як ви були у нашій студії. Тоді ви говорили про дітей, зокрема, і статусних, яких вдалося евакуювати на Закарпаття з тих регіонів, де велися бойові дії. Сьогодні ж я б хотіла сконцентрувати нашу з вами увагу і увагу наших телеглядачів на такій важливій темі, як всиновлення дітей в умовах воєнного стану. Як на мене, це дуже актуально і існує дуже багато інформації, в якій самотужки дуже складно розібратися. Тож спробуємо сьогодні це зробити разом із вами. Ну і почнемо з того, чи реально всиновити дитину в умовах війни і куди звертатися закарпатцям, якщо вони мають намір це зробити. Ну, перш за все, так. Це реально, і процедура усиновлення, вона триває. Що стосується нашої області, то у нас практично не зупинялося усиновлення з початком повномасштабного вторгнення. Був дуже короткий період, коли через те, що зупинилися державні реєстри, був дуже короткий період, коли не відбувалися засідання суддів, і тоді дійсно, якийсь час не здійснювалися засідання суддів. Але, в принципі, за минулий рік у нас 41 дитина усиновлена, тому громадянами України, а загалом 43 дитини. Тому так, процедура усиновлення, вона триває з певними обмеженнями. Добре, а куди потрібно звернутися за консультацією щодо цього питання? Теж дуже хороше запитання, тому що, як ви вже сказали, анонсували, що дуже багато є інформації, і інколи, коли люди звертаються, то вони, чесно кажучи, таку інформацію подають, що дивуються, звідки таке можна взяти. Звернутися потрібно в службу у справах дітей за своїм місцем проживання. На щастя, в нашій області в кожній територіальній громаді, це 64 територіальні громади, створені служби у справах дітей. Тому за консультацією звертаються туди. Якщо подають документи, вже визначилися, що це саме буде усиновлення, тоді звертатися потрібно в службу у справах дітей міських виконавчих комітетів або районних державних адміністрацій. Станом на сьогодні на порталі «Дія» можна скористатися 5 новими послугами, які пришвидшують і спрощують процес усиновлення. Про це повідомляє Міністерство соціальної політики України. Тож, чи можемо ми стверджувати, що процедура усиновлення дійсно таки спростилася і пришвидшилася? Розкажіть, будь ласка. Ну, ви знаєте, дуже багато спекулятивних інформацій стосовно того, що процедура усиновлення в Україні складна. Насправді, якщо реально ознайомитися з процедурами в інших країнах, то я вас запевняю, що у нас не складна. Пройти навчання – це обов'язково, подати пакет документів – це в кожній країні обов'язково. За виключенням, що там частина послуг, вона є реально платна, у нас поки що це все безкоштовно. Тому я би не брала на себе те, щоб стверджувати, що це значно упростилося. Так, дійсно, через портал «Дія» громадяни можуть подати заявку, і портал «Дія» підтягне всі ті документи, які вже є про цю особу. Наприклад, якщо у мене немає мого паспорта, у мене старий паспорт, він не введений в дію, то, звичайно, хоч би як я хотіла упростити, подати заявку через портал «Дія», якщо мого документа там немає, він і не підтягне. Те саме стосується, наприклад, водійських прав, те саме будь-яких інших. Якщо інформації про громадян немає, то портал «Дія» і не підтягне цю інформацію. Тобто громадяни мають дві опції подачі документів. Можуть паперовими носіями здавати, а можуть через портал «Дія».
Окей, які є обмеження щодо всиновлення? Можливо, певні заборони якимось категоріям людей? І особливо цікавить у цьому контексті, чи дозволено в умовах воєнного стану усиновлювати іноземцям українських дітей? Теж дуже хороше запитання, тому що останнім часом багато людей звертаються з метою, що хотіли б усиновити дитину. І стверджують, що це важко зробити, тому що дуже багато дітей йде на усиновлення іноземними громадянами. Так от хочу, користуючись нагодою і вашим запрошенням, повідомити, що з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України призупинено усиновлення іноземними громадянами українських дітей. Угу. Тобто вони навіть не можуть подати документи на усиновлення. Документи подаються в Міністерство соціальної політики, тому вони не приймають навіть ці документи. Тому жодна дитина у нас не усиновляється іноземними громадянами. У нас за минулий рік, за 2022-2023, жодна дитина не була усиновлена, за виключенням двоїх дітей, де судові засідання відбулися в грудні 2021 року. Тому в 22-му, відповідно, в січні рішення суду вступило в силу, тому так. А так громадяни, іноземці, не можуть усиновити. Більше того, вони не можуть усиновити ні тих дітей, які на території України, ні наших дітей, які евакуйовані за межі України. Тобто іноземці не можуть. Це перше. Є обмеження для громадян України, які також виїхали за межі України, але мали всі документи на те, щоб вони вже були кандидатами в усиновлювачі, стоять в черзі, для них так само. Вони не знімаються з черги, але вони не мають права усиновити дитину, перебуваючи за кордоном. Для усиновлення їм необхідно повернутися в Україну. Ну і, звичайно, не мають права усиновити дитину ті громадяни, які проживають на території, яка тимчасово не підконтрольна Україні, або окупована, в зоні бойових дій. І так само ті діти, які залишилися на тій території, вони не підлягають усиновленню. Пані Світлано, просто цікаво дізнатися, от до війни, як часто іноземці всиновлювали дітей із Закарпаття? Я вам частіше, скажу, аніж громадяни України? Ні, наша область за всі роки, що ми знаємо, наша область ніколи не попадала в те, щоб іноземці усиновляли більше, ніж громадяни України. Навіть якщо, я, чесно кажучи, взяла ці цифри, тому що знаю, що питання дуже болюче, дуже багато людей звертаються. От я вам скажу, наприклад, в цьому році жодного, в минулому році двоє громадян України, громадян іноземних держав, в 21-му році 45 дітей, 35 усиновили громадяни України. Роком ще раніше з 57 – 44 громадяни України. Тобто це навіть цифри, які не можна порівнювати. Це може бути 15, я не знаю, чи навіть бували роки, щоб п'яту частину усиновляли іноземці. Ні. Ви зазначили, що протягом 16 місяців Великої війни вдалося знайти родину для 41 дитини чи 43? 43 по 41 громадяни України. Це ще стосується усиновлення. Так, так. А загалом понад 400 дітей ми влаштували в сім'ї. Це мається на увазі і опіка, і дитячі будинки сімейного типу, і прийомна сім'я. Щоб бути точним, то за минулий рік 422 дитини були влаштовані в сім'ю. Як вважаєте, це хороший показник? Це надзвичайно хороший показник. Для прикладу вам скажу, що роком скоріше це було порядка 340. Це враховуючи, що це воєнний рік, коли держава... Тобто спостерігаємо позитивну тенденцію, позитивну динаміку. Так, але, на жаль, у нас і збільшилася кількість дітей, яких ми взяли на облік. І ось тут речі потрібно називати своїми іменами. На жаль, у нас збільшується кількість дітей, яких ми маємо брати на облік. Ну, все це відбувається зі зрозумілих причин. Внаслідок війни, на превеликий жаль, діти втрачають батьків. Дійсно, дуже важко і прикро про це говорити, але потрібно. Станом на сьогодні, скільки діток ще чекають на родину і скільки заявок від громадян України ви вже розглядаєте? Ну, дивіться, якщо говорити про дітей, які взагалі не мають сім'ї, які знаходяться в закладах інституційного догляду, то це порядка 240 дітей.
Але це з урахуванням дітей від народження до 18 років, і це з урахуванням дітей, які перебувають у закладах соціального захисту, тобто мають інвалідність і важку форму інвалідності. Тобто стан здоров'я досить важкий. Якщо говорити загалом, які можуть бути усиновлені, тому що дитина може бути в прийомній сім'ї або в дитячому будинку сімейного типу, так, або навіть під опікою, тобто вона вже в сім'ї, але право на усиновлення вона не втрачає, то таких дітей, які мають право бути усиновленими, у нас 500. Порядка 500, там плюс-мінус коливається. Ось якщо бути абсолютно вже точними, то на сьогоднішній день 498. Угу. А щодо заявок бажаючих? А щодо заявок, ось тут потрібно, от якщо у нас кількість дітей, які можуть бути усиновлені, зросла за рік, можливо, 15-18 дітей додавалося, які можуть бути усиновлені, то кількість бажаючих, які хочуть усиновити дитину, вона зросла вдвічі. І так, якщо попередні роки довоєнні, от у нас було, коли б у нас було 38 заявок, 41, ну коли ми досягли 51 заявки, нам здавалося, що це дуже багато. На сьогоднішній день у нас 91 заявка. І ось буквально завтра знову запрошують на тренінг, де будуть готувати слідуючих бажаючих, які хотіли в тому числі і усиновити дитину. І ми очікуємо, що після цього разом з іншим пакетом документів ці громадяни звернуться до служби у справах дітей. І ряди бажаючих усиновити дитину поповниться. Пані Світлано, ще одне таке уточнююче запитання. Який приблизний проміжок часу від моменту подачі документів кандидата у прийомні батьки і до моменту, коли він може забрати дитину з дитбудинку? Знаєте, ось тут хотіла б зауважити те, що ви говорили, чи упростилася процедура усиновлення. Так, подати... каже Міністерство соціальної політики, а не я. Знаєте, подати документи – це, я вас запевняю, не саме складне. Бо чи ви подасте документи в паперовій формі, чи ви подасте через електронний цей портал, ви їх все рівно подасте. Бо ви візьмете довідку про несудимість, ви візьмете довідку про вашу заробітну плату, про стан свого здоров'я, чи ви одружна, чи не одружна, це все реально. Складнощі починаються, коли починається підбір кандидатів, які хочуть усиновити дитину, і безпосередньо дитини. Чому? Із цієї кількості дітей, які мають право бути усиновленими, напевно, 90% – це діти старше 5-6 років. Угу. Дуже мало дітей, які молодше цього віку. І, як правило, громадяни, які звертаються, проходять навчання, вони хочуть усиновити дитину до 3 років, зараз вже підвищується до 4, до 5, до 6. Бажано, щоб це була одна дитина або двоє. Як правило, закарпатські сім'ї, ви розумієте, це якщо з тих чи інших причин дуже рідко, коли щоб дитина була сама, або навіть двоє, просто або братик, або сестричка, як правило, це діти, де сім'ї, де родинна група налічує 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 дітей. Розумієте? І, звичайно, бажаючих, а законодавство нам не дуже дозволяє розривати дітей, влаштовуючи в сім'ю. В цьому і є проблема. Ось тому, чи довго це чекати, залежить, яку саме дитину люди хочуть усиновити. Якщо вони хочуть усиновити новонароджену дитину, то, звичайно, це треба чекати довго. Інколи, приблизно. Приблизно люди можуть чекати рік. Так. Це максимум, так? Це не можна так сказати. Дивіться, від чого це залежить. Це залежить взагалі влаштування для того, щоб показали просто дитину, яка підлягає усиновленню для громадян. Залежить, коли вони пройшли навчання і коли їм видала служба у справах дітей висновок, що вони можуть бути кандидатами в усиновлювачів. Тобто вони мали здати пакет, пройти навчання, в них обстежити житлово-побутові умови і зробити заключення, що ці люди можуть. І береться до уваги, наприклад, ви хочете усиновити дитину до року, а я хочу усиновити дитину до 3 років. Ви стоїте перша в черзі, а я стою 10-та. Але переді мною всі громадяни хочуть усиновити дитину до року. І от з'являється дитина 2-річного віку. Будучи 10-ю, мені цю дитину покажуть, а вас обійдуть. І тому ви будете ще стояти, от, можливо, і рік.
Зрозуміло, це дуже, дуже індивідуально. Так, це дуже індивідуально, але я хочу вас запевнити, що воно абсолютно прозоро. Тому що є дата, коли ви беретесь на облік. І ще залежить, наприклад, ви проживаєте в місті Ужгороді або в місті Мукачів. Звичайно, в цих лікарнях, в пологових будинках частіше з'являються маленькі діти в силу певних обставин. Да? Більше відмовляються, більше можуть і підкинути, або знайдена десь дитина і так далі. Звичайно, в якихось інших районах, більш віддалених, там не так часто. А дитина, якщо з'являється, в першу чергу дитину цю пропонують тим кандидатам, на території якої ну, з'явилася така дитина. Тобто, якщо дитина в Ужгороді, складається акт про знайдену, покинуту, залишену дитину, ми говоримо зараз про новонароджену дитину, і передається до Ужгородського міськвиконкому. І навіть якщо ви, проживаючи в Рахівському районі, стоїте перша в черзі, то дитину будуть показувати людям, які проживають в місті Ужгороді. Навіть якщо вони стали через 3 місяці після вас або ще. Це я так просто пояснюю, тому що інколи люди... Але це придумано не мною і не в території нашої області. Це є, все регулюється чинним законодавством України і правило для всіх громадян в межах України однаково. Дякую, ви дуже-дуже ґрунтовно і детально все пояснили. Я переконана, що всі зрозуміли. Рухаємося далі. Далі, пані Світлано, чи бувають такі ситуації, коли люди подали заявку на усиновлення дитини, але в певний момент відмовилися або взагалі після всиновлення повернули дитину? Так, да, ви знаєте, звичайно, було би недоречно стверджувати, це життя і бувають різні обставини. Можуть бути, що люди встановили контакт з дитиною, для того, перед тим, як подати заявку до суду, відбувається процедура ще встановлення контакту. Є випадки, коли люди встановили контакт, ніби написали, ніби вже готові подати, але в якийсь момент вони повідомляють, ми все-таки передумали. Є в цей період, можуть статися будь-які сімейні обставини у людей, чи хтось захворів, чи хтось помер, чи ще щось от відкладається. Я зараз просто констатую, ми не говоримо, це добре, це погано. Такі випадки є. Є випадки про такі, як ви говорите. На жаль, є усиновлення, і через якийсь час відбувається така процедура, коли скасовується рішення суду про усиновлення. На жаль, це дуже... Це складно. Це дуже важко. Складний процес, навіть з точки зору не юриспруденції, скажімо, да, не в процесуальному плані, а з точки зору, тому що це ще один, скажімо, такий негативний досвід у житті дитини, коли це здається, що дитина мала не розуміє. Ці діти все дуже добре розуміють, дуже добре розуміють. І це коли один раз відчути зраду, що тебе зрадили, тому що досягаючи там 20, 30, 40, 50 років, все рівно від дитини, від якої відмовилися, вона задається питання, чому саме від мене мама відмовилась. Тому, зрештою, люди і шукають потім, хто моя мама. Я пробачу все, але мені хочеться подивитися, хто. Ну, яка це мама, розумієте? Ось тому, а коли усиновили і теж відмовилися, то це дуже важко для дитини. Я вам скажу, що ми всі дуже боляче це переживаємо. От, власне, я б хотіла вас запитати, чи служба, яку ви очолюєте, відстежує долю всиновлених діток? І, можливо, ви наприкінці нашого ефіру розкажете якусь історію, яка вразила особисто вас? Ну, чи відслідковуємо так, і це передбачено законодавством, після усиновлення до досягнення 18 років ці діти не зникають з поля зору служби у справах дітей. І законодавство передбачає незалежно, чи вони усиновлені на території України, чи вони усиновлені іноземцями і виїхали. Там є певний графік, певні теж терміни, коли відвідують сім'ю і фіксують, чи все гаразд у цій сім'ї, все нормально, до 18 років дитину. Що стосується, чи ми відслідковуємо, особисто ну, от на обласній службі, оскільки я очолюю обласну службу, то перші роки, звичайно, ну, є люди, які усиновили, вони діляться фотографіями, розказують, як ростуть діти, присилають фотографію, перше слово, перше пройшов, дуже багато. Це, до речі, от коли якісь свята, на Різдво отримуєш дуже багато повідомлень і
А там на Пасхальні свята, на Миколая, на це все, і ти просто бачиш, як діти змінюються, як ростуть. Здебільшого, знову ж таки, 90% це щасливі долі. І ти радієш за цих дітей, ти радієш за цих людей, так само радієш, тому що люди, мені здається, які усиновляють, вони стають добрішими, щасливішими. І, ну, чесно кажучи, радієш, людина, яка прийняла дитину, яка усиновила дитину, виховується в сім'ї, я більш ніж впевнена, що це потенційно більш щасливіша, більш вільніша і більш продуктивніша людина, ніж якщо б вона залишилася і продовжувалася виховуватися в закладі інституційного догляду. Така емоційно-сентиментальна сьогодні у нас тема. Ви дуже чудово її висвітлили, і я вам щиро дякую за сьогоднішню розмову. Мені було надзвичайно приємно з вами познайомитися і з вами поспілкуватися. Від вас віє такою добротою і теплом, що саме така людина, як ви, дійсно повинна очолювати службу у справах дітей. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі, і якби банально це не звучало, нехай кожна дитина знайде свою родину. Спасибі вам. Дякую, на всі 100% підтримую останню вашу фразу. Дякую. Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу, бажаю вам спокійного вечора, без повітряних тривог в оточенні близьких і рідних вам людей. Побачимося з вами вже цієї п'ятниці. Бережіть себе, нехай вам щастить.